Всім привіт. Приїхали ми, їздили з Артуром на заняття. Я думаю, поїдемо, селітру взяти треба. Тому що хто знає, вона мені треба на весну, але забирай макарони, то собакам. Там 4 пачки. Мабуть, в майстерську несе. Взяли 2 мішка селітри. Якраз. І що я знайшов? Заїхав на метал, там рядом метал був. Що я знайшов? Селітра і дивийочек. Да. Раз. Два. З такими крупними звіннями. Це мені треба до трактора. Тобто ним хорошо чи щось. Чи витягувати. Це не трос. Трос є само собою, але ним теж удобно. Ним прицепи у мене там чуть-чуть є, але мало. Треба. Треба ще. Це виходить 25 кг цепка. Довгий він. Раз, 4, 5, 6, 7. Короче, майже 8 метрів. Поняв? Тут треба розсейкати, бо він тут петля якась, бачиш? Чуть-чуть. Дали ми з Юрчиком на метал. Чого на металоприйомку? Чого на металоприйомку? Бо якщо купляти такий метал, дуже дорого стоїть. Короче, стільки всього понавозили, насобирали. Різні уголки, це уголки. Уголки, труби. Короче, держи штангеля. І знайшов таку станину, от мені вона якраз треба. Я хочу зробити таку штуку, щоб дробити часник. Тут буде таку полуось. Тут буде це жигулівське колесо. Так. Буде воно так, тут ще один почіпник. Тут буде ручка. І крутиться буде. Крутити рукою треба буде, що і там ззаді такий лоток буде. Коротше, дробити головки часника, тому що пройшлий рік ми дробили. Ми пройшлий рік руками це все робили. Це жесть, це дуже, дуже, дуже довго було. А я хочу так зробити, і ну, не будуть випадати дроблений. Ну там вже останеться мілоч, там, допустимо, розламати, або розламати і там повибирати оті патаки середні. Коротше, дрібниця така. Так що навезли такого металу і. Складемо, він мені не тільки сюди пригодиться. Іменно, коротше, я буду робити таку штуку, щоб згортати гарбузи. І спереді, щоб не заверталась, щоб не заривалося, це треба буде така лижа спереді. І от якраз кусок такий труби знайшовся. Оце він буде спереді для того, щоб трикутник не заривався. Так що знайшли, понаходили стільки всього. Зараз буду носити складати. Коротше, я вже став конструювати помалу. Помалу, отаке у мене виходить. Колесо зробив, це зробив. Зараз сюди буду колесо ліпити. Так, і от така вирисовується трохи приспособа. Зараз тут жоло буде робитися. І ручка буде робитися. Вроді, ти диви, ану диви, ану крутни чуть-чуть. Ще й не виляє, да? Хват, хват, хват. Ще й нормально йде. Що це? Зараз покажемо, як воно має працювати. Давай. Не розганяйся сильно. І так, один крутий тут. Коротше, зараз конструюємо тут жолоб. Коротше, ось такий у нас вийшов апарат. Станину зразу я знайшов. Одрізав ті, які були там перекладені. Це варив нову, варив нову. Колесо. Почіпник, який був, на нього зробив обойму, а це жигулівський ступичний почіпник. Трошки сточив посадочне місце, бо не налазило. Зробив таку ручку, щоб крутилось. Ще доволі непогано рівно крутиться. Жолоб такий зроблений. Думав його робити на пружині, щось хімічити, але не вийшло. Коротше, воно не то. Збоку приварений уголок, пару дирок, залежно від розміру. Виставив зазор. І тоді просто шурупом закрутив збоку і все, і воно стоїть. І виходить, кидаєш головку часнику, крутиш, розкрутив, кидаєш, і воно вилітає і дробить на зубки. Є такі, що два разом попадають, але це не біда, все одно його вручну прийдеться перебирати. Ну це я взяв такий брак, щоб зробити. Прийдеться вручну перебирати і дивитися. І потім, ще думаю, може сюди поставлю вентилятор. Щоб оце шелушення, щоб воно його
відвівало. А так лущить. Ну, все одно потім прийдеться перебирати, бо десь є тонкі зубки. Є трошки, і що воно його... Ну, це є такий, це брак взяв. Трошки, що і наголоділи, ну, то піде на їжу. Отак. Лучше, звісно, ніж вручну. От така шайтан-машина. Короче, що зараз у мене? Я йду. Подзвонив до Вадима, попросив коняку. Юрчик з Артухом парку. Взяв уздечка. Йду зараз обуздаю і... Випригну. Поїду катати Артуху. Ну, сам трохи на ній проїду. Я на ній їду колись давно, вже давно. Це ще жеребець. Привіт. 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 Привіт, кросовчик. Зараз надінемо уздечка. Привіт, привіт. Зараз покатаємо. Артурчика покатаємо, да? Я потім там дам тобі зерно. Ну, і зараз вспомнилась мені та реклама. Я на коні, а ти ні. Давай, давай, пошли. Артурка, яйця не давить? Зараз я проїдуся до ставка, туди і назад. Окей. Добре? Я думаю, хватить більше часу. Коротше, наступний день. Вчора ми так не досняли відео, Артуху покатали. Довольний був наче. Нічого такого. Це я поки візьму так два рази в тиждень його катати. Далі буде видно. Часто і не треба. Ну, наче він, наче йому сподобалось. Зараз чекаю Таню. Сьогодні звозив Артура на масаж. Це ми ще до п'ятниці їздимо. Звозив на масаж його. Ну, обійшлося. Як завжди, він нормально-нормально робить, а потім, ну, трошки щось в нього буває, починає психувати. Зараз чекаю Таню, вона поїхала десь там рекламу робити, одне-друге, плюс в парикмахерську заїхати. Я приїхав додому, Юрчик начистив картошки, я зробив токан, як тут кажуть, мама лига на нього чи що, зробив токан і стушив кроліка. Таня кроліка достала, коротше, закидав, замаринував, стушив його. А потім він вже там вже був практично готовий. Зверху залив, виходить, таке сметана, спеції різні, там що ще, не пам'ятаю. Коротше, залив, і воно таке густувате стало, перекипіло, стушилося вообще чітке таке. Зараз жду Таню, Таня має приїхати і будем сідати їсти, бо я потім хочу їхати, у мене далі своя робота. Заставив сьогодні по центру проїхати. А то вона, треба було їй від Меркурія до танка поїхати, а вона, я пройдуся, любі от маски шукає, щоб пройтися. Я говорю, ні, давай сідаїть. Я ще зацеплю цю машину, тут машина стоїть. Блять, там машина стоїть однеї, ну, метра два. Кажу, як ти, ну, не зацепиш ніяк. Коротше, застави її, поїхала через центр до гори, поїхала. От, стикує, але робить. Так що, ждемо її зараз. Зараз подивимося, як вона там примарафетилась. Чого ти далі не стаєш? Бо там коса лежить. А що змінилося, да? Чи ні? Мені твій цвіт був лучший. Це не мій був цвіт, Юра, ти мого ну, цвіта не бачиш. А це що таке? Це другий цвіт, шоколад. Якщо ти мені краще. Зуби показуєш. Прямо так. Ану, повернись. Кого? Парни. Волос який. Я рада. Мені гарно. Я б сказав свою реакцію, бо промовчуть. Ти мені сказала бороду. Ну, мені та й твій кращий був. Ну, переживеш. Мені твоя борода такий... коротка теж краще, але ж переживаю якось. А це... Ти не шариш, Юра. Що треба тут оцей... Ти мене звав їх, а я приїхав. Що треба тут оцей звук? Ква-ква-ква-ква-ква. Я фігію, ну що вам вам оце не йметься? Кажу, красивий в тебе цвіт волос, твій красивий. Ні, треба покраситися. А
Мені не подобається цей. Ти... Ну, переживеш. Чорна. Яка чорна? Це як... Який це що? Це не шоколад, це чорний. А мені не подобається твоя борода. Дивіться, це чорний чи це шоколад? Шоколад. Чорний – це от чорний. Це як от оця пухкушка. Коротше, мені не подобається. Ну і ходи, радісне, ти мені не зробиш. Ні, ну, я не кажу, що ти погана, але просто, блін, той цвіт твій був кращий. А як ти з утра машина була? Гарнюся, я ще. А чого зараз вона в пилюці? Я летіла. Поганяла машини, які погано їздять. Не знаю, зараз баби на мене налетять, що Юра, треба було оцінити. Я не знаю, мені не подобається цвіт. Якщо тобі подобається твоя борода, значить ти не шариш. Який день, не знаю, ми не можемо доснімати, тому що все міняється. То одне, то друге. А зараз, я вчора приїхав, купив бляхи у цинковки, і зараз треба вилізти наверх, зробити коньок. Зробити такий коньок, я вже пару штук вигнув. Ого, в натурі одне і як гаряче. А ми, я думаю, що стоїмо з Юрчиком. Ого, Юрчик, стань. Я знаю. Ми стоїмо з Юрчиком, а Юрчик каже, угу, як ногу пече, думаю, в смислі ногу пече. А воно бляха отбиває, і от бляхи, ну тупо такий, такий жар, да? Фіасі, да. От бляхи такий жар і геть припікає. Щоб молоток не злетів. Ага. Ось усякі фігні. Я ось з собою переносю. А? Якось з собою переносю. Та як? Як мені його перенести? Наш пад прив'яжи до руки і все. Тут я ззаді можу поставити на коньок. А там? Ми закінчили. Забили. Нормально вийшло. Погано одне, що шифер з однієї сторони 6 волновий, з другої 8 волновий. І трошки, ну коротше, не біда. Підстукав, попідрівнював і вийшло. Вийшло нормально. А тепер, хочу тут такий зробити козирьок невеликий, тому що воно коли дощ капає, і все воно сюди. Він коротенький, ну бо так вийшло, по-другому не можна було. Геть не вийшло по-другому. Козирьочок такий, сантиметрів 60. Я це думаю, з чого його робити. Чи робити його з желізяк, чи з желіза. Але профіль треба купляти, ну його нафіг. Мабуть, я все-таки брусочки. Клац-клац. І зробимо. Таня поїхала в город з Юрчиком. Я залишився з Артуром сам. Зараз піду помідорів насобираю. Нагрів йому каші. Кроліком зараз покормлю його. Юрчик там щось медогляд проходить, Таня теж по якихось ділах. Тільки що Артура катав по селі, їздили ми з Артуром і. Ух, як я очканув, наступив на щось, думав, що. Коротше, і їхали ми і зустріли біля дороги, я кусочок відео ставлю. Коротше, якийсь дід, вже пожилий мужик такий, і на машині їде, і став на краю села і мусор. Несе викидати. Ну і якраз я його, ну і попався він мені. Я засняв його, кажу, для чого ви це робите? Чого ви викидаєте? Він, а що, там пакети стоять. Ну йоб твою мать, ну якщо... По тому що, кажу, їдуть такі як ви і викидають сміття, от ті пакети там. То поставте табличку. Блять, а якщо поставити табличку і там буде написано не кидати, то ти типа не будеш кидати. Це просто так попало, що я типа, вловив його. І це там, я кажу, тому що їздять такі, як ви, викидають мусор і от із-за того там пакети. Кажу, я вже стільки раз грібав. Дубіцький бульдозера теж нанімав, ми згрібали вони там. Коротше, народ у нас, я не хочу, я Тані трохи висказався в інстаграмі, не хочу цепляти цю тему, тому що у нас люди не, ну, де, як називається, типа, де живе, там і сре. По-другому не вміють. Печально, звісно.
Їде якийсь дід, став і прийшов, викинув мусор, наче це йому мусорка. Добрий день. Добрий. А чого ви викидаєте мусор тут? А тут же викидає. Ну це ж не свалка. Якщо край села, це не означає, що це свалка. А де ж тут викидати? Тут ніде не викидають. Ну люди вивозять, є в городі свалка, ну тут же ж не викидають. Я скільки раз тут трактором згортав. Павло Якович нанімав, тут бульдозера згортали. Ми ж не просто сюди. А там же оці от мішки, блядь, лежать. Так я в ті мішки. Так от їдуть такі, як ви, стають і викидають, бо думають, що це мусор. Це не мусорка. Якщо край села, це не означає, що це мусор. Поставте тут цю, як його? Табличка вже була, її сюди зняли. Зірвали, я не знаю. Подобні, може, такі, як ви, їдуть, зірвали, тому що щоб викидати мусор. Це не означає, що край села і можна викидати, смітити. Ми ж тут живемо. Понятно, мені тепер понятно. Іди туди. Коротше, якихось часик другий, і ми замутили такий навісік. Чікс. Невеличкий. Получається 60 см. Ну він мені треба для того, тому що тут двері, і воно, коли дощ, козирьок короткий, воно мені все летить туди. А так, поставлю такий ще конячок, чук-чук-чук, красивий, і буде бомба. Так що, все. Ще думаю, чи поставити такі підпорки йому сюди. Я дивлюся, тут півшифера. Куди лізеш? Ти теж лізеш на кришу? Де, що робить? Не буду його показувати, бо він ганяє, Таня його пустила на дворі гасати, так він собі ганяє голлячком. Забери його. Поди, що він робить. Я хотів показати, а він вискочив. Ні, вже все, не лізе. Поздоровайся. Привіт. Я не люблю твою штуку, нічого не бачиш, з ким здоровуєшся. А що ти ж виглядала? Це корм котів, який Артур вилив воду. То суп. Суп з своїм кормом для живлі. Як тобі навіс красивий? Та я ж сказала, що ти в мене багатир. Кажу, де він собі ці сили бере, постійно щось. Коротше, все. На сьогодні ми закінчили. Осталось розкосики зробити, і, мабуть, допоміжні кину. Отакий получився навісик. І якраз мені хорошо, тут не буде падати. Поставлю ще отлів, і воно буде стікати. Так що, так вийшло. Тут ще, мабуть, даючик поставимо розкосики, хоча... Ні, краще поставити, тому що зима, сніг, і буде трошки давити. І тут я бачу, дверям мішати не буде, може і тут ще один поставлю. Хоча тут тяжесть невелика. Що ти йдеш руки в боки? Яблочко їм сьогодні нам яблок надавали. О, ось все, роботник. Грязний такий, грязний. Ой, блін, Артуха. Ой, га. Він так любить по всякому, по грязному вступати, де мокре. Вже два зуба нема, да? Це видно, що сьогодні. Сьогодні? Ти собі ціпло опалював. Тато не отпалював, то пилюка, пилюка з цього, з пиляв шифер. Так що, все, на сьогодні все. Надіюсь, це відео склепаємо і буде вже результат за пару днів. Да? Постригся сьогодні. Тому сьогодні нічого не поснімали. А ну, жди, що ти? Красиво, в мета. Сука, чулку, не про цей. Дві наші. Це вона мені зробила отак, прям, розчоску. Так, отак краще. А коли ти прям прилізуєш отак, а та ж... Як Гітлер. Ну так, трошки змахую на інших. Лічності. Пока.